Чому б не потрапити до книги рекордів України? Подумали собі мешканці міста Яворова і взялися за справу. А заодно вирішили відродити давнє ремесло своїх предків. Ми вирішили відродити це і зробити це на нашій найбільш прохідній пішохідній вулиці в місті. Тут стояв з часів Радянського Союзу металева огорожа, вона була сірою, і люди ходили і мали сірий настрій. Ми вирішили трішки підняти настрій нашим мешканцям, гостям. Вирішили і зробили. Художниця Наталя Дюх розробила ескізи і за ними малювало без перебільшення усе місто. Від малого до старого. Саме ці барви і ці візерунки притаманні лише Яворівщині. Віддавна ними прикрашали іграшки. Я прийшла до такого висновку, що в нас, можливо, на Яворівщині, взагалі в Україні, генетично заложено в людях така потяг до мистецтва. Тому що вони спочатку дивилися, потім брали в руки пензлики і дуже вдало в них їм виходило. Працювали упродовж півроку. Зараз лише поправляють готове. Малювали ми літом, було дуже жарко, ну, збиралися хто міг, хто мав вільний час, щоб прикрасити цю стіну. І нарешті приїхали представники Національного реєстру рекордів України. Вимірюють стіну і мають умову – декор не повинен перериватися. І ось він – вирок. Стіна має 154,4 метра і є таки найдовшою в Україні із яворівським розписом. Яворів вперше за свою історію буде записаний до книги рекордів України. І це ваші старання, і вам дяка. У нас є вже рекорд Петриківського розпису, вже тричі ми реєструємо. Я вважаю, що Яворівський розпис може бути візитною карткою не лише Яворова, може бути візитною карткою України. Рекорд занесено у категорію мистецтво у номінації «Найбільший Яворівський розпис». Ми любимо Яворів! Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, головні новини Львова.